Є безкоштовне розширення на лічесі, яке робить цей сайт крутішим навіть за платний часком. Його запрограмував чувак з Румунії, і про це розширення майже ніхто не знає. Сьогодні ми виправимо цю несправедливість. Я розкажу, де його знайти, як його дуже легко використовувати, покажу свої улюблені фішки і в кінці дам свій власний сетап. Поїхали! Перша штука, яка впадає в очі, яку вчора люди побачили на стрімі, це нові фігурки. На лічесі є невеличкий набір фігур, їх можна міняти, але він досить таки занудний. А от з цим от розширенням ви можете додати неймовірну кількість нових фігур. Деякі з них раніше були лише на ческомі, а деяких раніше взагалі ніде не було. В мене трошки аж очі розбігаються, я не встиг всі перепробувати, але показую їх тут на екрані. Друга важлива річ, яка особисто мене роками бісила про лічес, це те, що на ньому немає прапорів біля ніку гравця. Так, їх можна відкрити, але для цього треба постійно наводити на його нік і так далі. Завдяки цьому розширенню ми бачимо прапори країн, з яких всі гравці, які це не приховують принаймні, а багато хто це на налаштуваннях ставить. І вчора на турнірі, скажімо, я міг легко розуміти, з якої країни та чи інша команда, і розуміти, яку збірну, по суті, вони представляють. Третя штука. Те, що тривалий час засмучувало всіх, хто грає в шахи з телефону, з планшету і з мікрохвильовки. На них неможливо малювати стрілочки. Ну як, можливо, ви можете купити мишку для телефону, підключити її по блютузу, але суп можна їсти виделкою, знаєте. А завдяки цьому от розширенню ми тепер можемо спокійно, нормально малювати стрілочки і на телефоні, і на планшеті. Єдине що, для цього потрібен браузер на кшталт Firefox. Google Chrome не підійде, тому я раджу скачати Firefox. Є й інші браузери типу Kiwi, але вони вже зараз не підтримуються. Я сам сьогодні зранку перевіряв, все чудово працює. Наступне налаштування це справжній козир в рукаві цього розширення. Ми всі любимо два знаки оклику та діамантові ходи на ческомі. І в лічесу тривалий час не було аналогу, тому що, в принципі, його дуже важко запрограмувати. Це не те, щоб дуже об'єктивна штука, в ній потрібно додати трішечки, власне, алгоритмічної магії. Але це розширення додає цікаві ходи, які по суті є аналогом Brilliant Moves, так, знаку оклику або двох знаків оклику із ческому. Тому, коли ти робиш свій класичний комп'ютерний аналіз після партії, ти можеш побачити не лише свої помилки, через які тобі буде надзвичайно сильно соромно, а й те, які ходи ти класні зробив. Багато речей, про які ми сьогодні не встигли з вами поговорити, такі як зміна того, як виглядають клітинки на дошці, що насправді дуже важливо, тому що більшість з нас візуали, і нам потрібно вміти краще сприймати різні клітинки. Те, як міняються стрілочки, те, що можна прибрати кулю і різні варіанти шахів, щоб вони взагалі нас не спокушали грати в них. Я не встиг в сьогоднішньому відео повноцінно розказати, але я залишаю лінк на наш з вами відкритий телеграм-канал, там, де ми з вами спілкуємося, там, де ми будемо проводити майбутні турніри і розіграші. І я розповім там, по-перше, про те, які налаштування я увімкнув і вимкнув. А по-друге, розкажу про ще деякі налаштування, які в це відео не встигли потрапити. Дуже тебе туди запрошую. Поїхали далі. Далі я покажу улюблену гру своїх учнів на лічесі, про яку раніше знало дуже мало людей. Називається Chess Pursuit. Так, ми тут граємо за чорного короля, якому потрібно пройти 6 рівнів, там, де його намагаються зупинити білі вороги, і він має наприкінці врятувати свою чорну королеву, свого чорного ферзя. Раніше цю міні-гру було надзвичайно складно знайти, а з цим розширенням вона у вас прямо на головному екрані. Так само там можна зіграти проти різних ботів. Наприклад, зараз я показую на екрані мого улюбленого бота Worstfish, який грає як я, тобто знаходить найгірші можливі ходи в кожній позиції. Челендж вам додому, після того, як переглянете це відео, спробуйте йому програти, не по часу. Побачимо, чи хоч в когось з вас це вийде. І головна сильна сторона цього розширення – це задачі та аналіз. Завдяки ньому ви зможете отримувати неймовірно хороший фідбек по тому, які задачі ви розв'язали правильно, які ні, в яких категоріях, що вам потрібно покращити, на що більше звернути увагу. Це було і раніше на лічесі, але не настільки ефективно.
А також, коли ви аналізуєте партію, воно вам автоматично підбирає задачки, які можуть вам підійти. Раніше ці функції були лише на ческомі і в меншій кількості, а тепер ви їх можете отримати повністю безкоштовно. Отже, давай підіб'ємо підсумки. Раптом що це відео це не реклама, мені нічого за це не платили, просто мені дуже сподобалося це розширення. По-перше, чи замінює воно повністю ческом? Не замінює повністю. Само собою, тому що на ческомі, по-перше, є платні уроки, відеоуроки і вправи. Там є також drills, так, там також є еншпілі, які можна потренувати. І, в принципі, все-таки в ческому є свій певний дух, особливо враховуючи те, як він класно залучає відомих шахістів та взагалі відомих особистостей до змагань. Але якщо ти не впевнений, чи купувати тобі багатотисячну підписку на ческом, чи використовувати безкоштовний лічес, це інструмент, який я показав, і лінк на якого я обов'язково залишу в описі, а також в нашому з вами телеграм-каналі, надзвичайно ефективний, і я раджу розпочати з нього. Обов'язково додаємо його на комп'ютер, і якщо користуєтеся лічесом на телефоні або на планшеті, то також можна використовувати його там в браузері Firefox. Дуже важливо, щоб він не працював в додатку від лічесу. І я взагалі давно рекомендую своїм учням і глядачам: не користуйтесь додатком від лічесу, використовуйте сайт, навіть якщо ви граєте з телефону або з планшету. Дякую, що додивився це відео до кінця. Пиши в коментарях, яке відео хочеш побачити наступним, і яка частина цього розширення тобі сподобалася понад усе. До зустрічі, пока!